У Нікополі мешканці міста зітхнули з полегшенням. Там запустили одну з насосних станцій. Вона забезпечить нормальну роботу каналізації на кількох вулицях, де живуть більше 35 тисяч людей. Стара насосна працювала не на повну потужність, від чого страждали люди. Усі деталі у сюжеті Юлії Дроник. Це одна з насосних станцій у Нікополі. Її побудували більше 40 років тому. Через застарілість своєї системи вона вже не могла працювати на повну потужність. Тож місцеві мешканці інколи відчували страшенний сморід. Так сильно багато воні такої. Люди жалуються, і як тут живуть, я не знаю. Кілька років поспіль люди знаходилися, як самі кажуть, у полоні смороду. Тепер же можуть вдихнути з полегшенням. У Нікополі побудували нову насосну, яка позбавить неприємного запаху понад 35 тисяч місцевих мешканців. Спроектували станцію нікопольські фахівці, а от фінансували – з обласного бюджету. Всього витратили 3,7 мільйони гривень. Чиновники запевняють, новобудова дозволить ще й економити енергоресурси. На будівництво було потрачено близько 4-5 місяців. Об'єкт складний сам по собі. На сьогодні він працює паралельно зі старою КНС. В течение місяця тестується в різних режимах і буде запущено повною мощністю. Проєкт економічно дуже обоснований. Да? Тобто, це підхід руководителя області Валентина Резніченка, який смотрить, що не просто ми робимо об'єкти, а й робимо їх ефективними. Тут сокращення затрат на содержання буде уменьшено в 10 разів. Тобто сьогодні економія порядка мільйона. Поставлені сучасні насоси і на них поставлені частотні преобразователі. Тобто вони сьогодні регулюють роботу насосів в залежності від необхідності, по скільки треба перекачувати. У наступному році на Дніпропетровщині планують реконструювати 5 насосних каналізаційних станцій. Юлія Дроник, Сергій Кочет. Деталі.